Ще мінус 590 російських окупантів за минулу добу. Втрат українські захисники завдали ворожій техніці. Зокрема, знищили 10 танків, 19 артилерійських систем, 16 бойових броньованих машин, 24 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2 реактивні системи залпового вогню та 13 одиниць автомобільної техніки загарбників. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок 16 червня, маємо такі. Зброю до рук більше ніколи не візьмуть 218 500 окупантів. Російська армія втратила 3965 танків і 7683 бойові броньовані машини. Знищено 3812 артилерійських систем загарбників та 606 реактивних систем залпового вогню. Мінус 364 засоби протиповітряної оборони у ворога. Знищено 314 літаків та 301 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6519 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3357 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1199 крилатих ракет. Також наші воїни відмінусували 519 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Дякуємо нашим захисникам, приєднуйся і ти до лав Збройних сил України.